еще пробую. Иди ты, вертовочка. Вот 1500 воды. Пососи. Только вертовочек. Там карасики. Уже декілька років, коли виходила вода з берегів, в березні місяці, два роки тому, то я вилазив в карасиків. Можете зайти подивитися, їх було дуже багато. Ось зараз подивимося, є там вода. Просто цікаво. Просто цікаво. Не вибігай. Обмілів ставок, висох майже повністю. Вода впала на 1.5 метри. Є там рибачини, навіть не знаю. Все, ми додому. Ну, а тепер пройшла черга подивитися, скільки ж води в воронках. І там, де я запускав карась. Карасика теж подивитися. Зараз подивимось. Ви побачили ставочку викопаному. Вода як впала. Тут також рівень грунтових вод. Дуже низький. Ну, зараз підемо далі гуляти. Подивитися. Тут я майже засипав повністю. Тут дійсно води не буде. Рот весь сухий. Біжить тваринка. Зараз подивимося, що води. Так, тут трішки мокріше. А тут так. Суха. Повністю суха. Я покушував, і тривичка молоденька. Зелененька. Не провалитися. Тут джерело хорошо. Вода, земля ще мокра. Ось так. Можна википати. Буде пісти водичка. Так, вот тут
Злякала мене ця пташка. Правильно. Ну, дивіться. Бачите. Це ж вода мало. Карасики тут плавають. Йдемо далі. Розбувся. Ось так. Закошував. Дивіться, як заросло. Ось це рівно ходити можна. Ось також. Також фазани. Гляньте, а. Ходімо. Також. Тільки подивіться. І фазані побачимо. І совочки подивимось. Заросло вже. Хоча викошував. Тут також висохла водичка, пересохла майже все. Тут також були карасики, можливо, це ще є, можливо, це також воронка. Але жаба є. Так і справа.
Да, домой пошли. Пошли. Пошли домой. Вот такая спайка у нас. Кинуть в Эрике. Да еще внимание.